Нещодавно у Сваляві відкрилася філія ветеранського простору вдома. Тут працюють люди, які фахово займаються підтримкою ветеранів та ветеранок, учасників і учасниць бойових дій в Україні, їхніх рідних, родин полеглих та безвісти зниклих. Комунальний заклад «Ветеранський простір вдома» був створений недавно, в лютому місяці. Ми почали працювати з нуля всього. Наша структура складається в тому, щоб допомагати побратимам, сім'ям, які пропали безвісти, сім'ям загиблим, дітям, побратимам. Фахівці допомагають вирішити питання лікування, реабілітації, соціального захисту, земельних та житлових труднощів, юридичної підтримки та соціальної і психологічної адаптації ветеранів. Консультація по поводу ВЛК, по поводу оформлення пільг, співпраця з ТЦК, супровід ТЦК побратимів, чи їхніх жінок, чи їхніх родичів. Далі супровід частини, зв'язуємося через ТЦК з частинами. Ну, допомагаємо, чим можемо. Зв'язувалися, нам багато допомогла були благодійний рух опору, допомагала нам Бунда, і допомагали нам благодійний фонд «Арісбек». Працівники закладу також ветерани. Пан Ярослав каже, колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів і як їм правильно допомогти. Так, у нас є в нашому ветеранському просторі, комунальному закладі є свій юрист, є так, звичайно. Ми ся консультуємо, у нас кожного ранку є нарада на 9 годин, вирішуємо, ну, обговорюємо, у кого які питання, яка пророблена робота. Звітність даємо, звіти. Питаємо побратима, колегу, що, як. Хтось знає, хтось сталкувався з тим питанням, хтось ще не сталкувався з тим питанням, щоб, ну, помагаємо один одному у консультаціях. Якщо ветеран не може прийти до простору, тоді консультанти їдуть анкетувати військовослужбовців додому. По питаннях, наприклад, оформлення УБД. Які треба документи для того, щоб пройти, подати УБД. Є такі питання, були випадки, що зверталися до нас форма 6, додаток 6, що брав участь в бойових діях. Звільнилися, наприклад, а частина не видала ту форму, що брав участь у бойових діях. На жаль, без тої форми неможливо зробити УБД через ТЦК. Тобто такі на свої випадки допомагали. Заключається в тому, що треба допомагати, чим можемо. Створення ветеранських осередків – це одна з можливостей, яка допомагає ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам вирішувати нагальні питання. Дуже важливо, щоб наші захисники та їхні рідні мали можливість вільно приходити до ветеранських просторів, отримати консультації.